Воїну тричі! Слава! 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 Бійцям АТО тричі! Слава! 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 Хвилиною мовчання розпочали мітинг, присвячений річниці Революції Гідності. Опісля – молитва за Україну. Господи, мови мої. А тоді, як годиться справжнім патріотом, гімн, який нині тут співали з усією душею. І, звісно, те, без чого не обходиться жодне віче. Місце зустрічі змінити не можна. Як і торік, на центральній площі міста знову зібралося віче. Тоді вимагали України в Європі, а нині – європейської України. Позаду рік боротьби за краще майбутнє, а попереду – нові маршрути євромайданівців. Ми вважаємо, що найбільш актуальними є дві речі. Це допомога воїнам АТО, які зараз відстоюють нашу свободу на сході нашої держави, і робота з місцевою владою, тобто налагоджування діалогу та проводження системних реформ. Втім, і це не все. Активісти провели низку слухань і закликали народних обранців бути відкритими та прозорими для людей. Ми не хочемо просто говорити на Майдані. Ми говорили достатньо. Треба тепер підкріплювати нашу розмову конкретними діями. Навіщо активісти прийшли з синьо-жовтими стрічками, прапорами та символами держави? Тепер вираз «Україна понад усе» – це не тільки слова. Для мене є от справжності – це три найголовніших жінки в моєму житті. Моя мама, моя бабуся і моя Україна. І якщо в якоїсь з них щось погано, я це переживаю дуже сильно. Окрім того, аби пам'ять про Небесну Сотню та нелегку боротьбу українців не згасла ніколи, активісти дарували справжнім патріотам вервички. Ви бачили, що там, де загинули наша Небесна Сотня, вся вулиця Інститутська увішана такою вервицею. Це є символ Небесної Сотні, і хай пам'ять про них у вигляді цих вервичок буде у кожній сім'ї, в кожній родині. Моліться на вервиці за наших героїв. Минув рік, але боротьба триває. Допоки в Україні не запанує мир і не настане омріяне майбутнє. Марина Чорний, Максим Демко, Чернівецький промінь.